Фармадол – таблетки від головного болю. Христина, сьогодні ти співала і свою пісню, і переспівувала пісню «Океану Ельзи». Яких пісень тобі ще дали право переспівувати твій продюсер і твій вчитель, власне, Святослав Вакарчук? Мені дуже подобається «Іду на дно», і я мала необережність записати кавер на день народження Святослава і привітати його такою піснею «Іду на дно». І це було дуже недоречно. Типу та, ну мені про це ніхто не сказав, але це просто правда моя. Одна з улюблених пісень. Пам'ятаєш, коли ти вперше потрапила на концерт Святослава Вакарчука і коли ти зрозуміла, що б хотіла, щоб ця людина була твоїм вчителем? Вперше потрапила якраз в рамках проєкту «Голос країни». Він повіз нас до Франківська і в нас був тоді прямий ефір. Приказав своєму водію мчати на всіх парах, щоб ми встигли на потяг. Це було дуже страшно. Але це був перший мій вперше в житті концерт «Океан Ельзи». До цього я не була, тому що в Другобич вони не приїздили за моєї пам'яті. За останній час Святослав Вакарчук вразив кілька разів своїх прихильників. Спочатку це було розлучення з дружиною після 20 років шлюбу, потім народження дитини. Чи вітала ти з народженням дитини свого продюсера? Мені так соромно, але я ще не привітала його, хоч ми декілька разів бачилися, і ніби ми коли бачимось, це ніби сама собою розуміється, що я його вітаю, але я особисто йому цього не сказала, бо я дізналася це трошечки швидше, ніж це стало офіційно відомо, і намагалася приховати, що я це знаю. І потім якось, ну, вже не пасувало.